У багатьох містах Європи є школи з окремими класами для дівчат та хлопців. Такі навчальні заклади є і в Одесі, щоправда, їх значно менше, ніж звичайних освітніх центрів. Тож про навчання в українських школах, а зокрема про переваги та недоліки окремого навчання дітей різної статі, говоритимемо в найближчі півгодини щонайменше. Тож для початку ознайомимося із прикладами таких навчальних закладів. Наприклад, у Новому Південному Уельсі, який є найбільш населеним штатом Австралії, кількість таких навчальних закладів сягає 12% від загальної кількості державних середніх шкіл штату. Основним аргументом для відкриття таких освітніх центрів є впевненість в тому, що задля досягнення кращих результатів хлопчики мають вчитися з хлопчиками, а от дівчатка – із дівчатами. Щоправда, навколо шкіл з роздільним навчанням вже давно точаться суперечки, адже з одного боку очевидні успіхи та позитивні результати в навчанні, а от з іншого – побоювання у питанні обмеження гендерних прав в освіті. Я б додав до цих пересторог ще одну. Ну, це дуже нагадує ситуацію в Тегерані, столиці Ісламської Республіки Іран, де окрім шкіл окремих існують іще й окремі вагони метро для чоловіків і для жінок. І це викликає чималий осуд з боку прогресивної громадськості, мовляв, традиційні цінності, вони традиційні цінності, але не занадто чи. А відтак, чи не буде такої ситуації в Україні, коли почнуть з'являтися такі окремі класи для дівчат та хлопців, а потім ми нарікатимемо, хлопці не вміють спілкуватися з дівчатами, розівчилися, чи не навчилися, а дівчата із хлопцями. Тобі не здається, що є така... Впевнена, абсолютно, тому що школа – це не лише для того, аби навчити дитину правильно читати чи рахувати. Це найперша соціалізація, тобто це найперше, що ми дитину віддаємо у суспільство, і вона вчиться, як спілкуватися з іншими дітьми, з однолітками, з дівчатами чи з хлопцями. Вам просто, вас позбавляють можливості в такому разі закохуватися елементарно, а закохуватися на шкільній лаві – це нормальна практика будь-якої здорової людини, а коли ти закохуєшся, ти не лише починаєш гірше вчитися, а й починаєш краще вчитися, бо в тебе з'являється мотивація. Мотивація того, щоб продемонструвати своїй потенційно другій половинці, що ти здатен на найбільше. Чому позбавляти дітей такого права? Ну, це питання дискусійне, і ми вкотре це підтверджуємо своєю дискусією в ефірі. Так, і буде у нас цікавий гість у студії, тож ще буде нагода подискутувати. До речі, найбільше закладів із роздільним навчанням у Великій Британії. Там ці школи функціонують на рівні зі школами і спільним навчанням. Зокрема, у Північній Ірландії кількість роздільних навчальних закладів сягає 17%, причому 10% з цих шкіл є приватними закладами для дівчат. Крім того, роздільні школи популярні в Америці та в Австралії, а прихильницями подібних освітніх установ є такі успішні жінки, як Маргарет Тетчер, Хіларі Клінтон та Джейн Фонда, які здебільшого також були випускницями жіночих навчальних закладів. До того ж, дані досліджень свідчать про те, що саме заклади із роздільним навчанням займають перші позиції в рейтингу рівня освіти у Великій Британії. Щодо України, то в нашій країні вже також є кілька шкіл, які розглядають жіночу освіту як альтернативну освітній системі. Щоправда, створюють такі ліцеї з різною метою. Наприклад, у Київському жіночому ліцеї, створюваному на базі школи-інтернату номер 13, модель навчання, так би мовити, зорієнтована на самоосвіту та професійну діяльність, а не на бажання вдало вийти заміж. Давайте фахову думку почуємо просто зараз. Пріоритет громадського над особистим у вихованні ще з радянських часів став нормою, стандартом. Надто довго панує середній рівень в освіті. В нашому ліцеї учбовий матеріал вибудовується із урахуванням психологічних особливостей сприйняття дівчиною. В ілюстративному матеріалі – в його поданні. А от чи не найбільш вагомим аргументом на користь роздільного навчання є рання сексуалізація? Справа в тому, що прихильники роздільної жіночої та чоловічої освіти впевнені, що бажання дівчини подобатися представникам протилежної статі вже з перших класів стає пріоритетом шкільного життя, а отже може певною мірою заважати ученицям зосередити увагу на навчальному процесі.
Крім того, дівчину може вибити з навчальної колії нещасливе кохання, тож, як зазначає директор Львівської приватної гімназії Галина Софінська, акцент необхідно робити на релігійному вихованні, а дівчатам зовсім не обов'язково ставати завчасно обізнаними в сексуальному та статевому плані. Головне, аби потім не було пізно, так? Це позиція релігійної спільноти, так, вона стала, вона традиційна. Так, не варто протиставляти, мені здається, сексуальне життя школи. Школі або не знаходиш симпатію на шкільній лаві, знайдеш її будь-де. І це може навіть зашкодити навчанню, бо замість того, щоб відвідувати школу і бачити свій об'єкт натхнення тут, ти починаєш не ходити на уроки, а шукати об'єкт натхнення десь там, у сусідньому подвір'ї. Варто зазначити, що роздільне навчання має свої недоліки та переваги, бачимо. Зокрема, серед переваг такого формату навчання більш розслаблююче середовище, в якому хлопчики та дівчата можуть навчатися, не відчуваючи соціального тиску. Крім того, до плюсів розподілу учнів за статтю варто віднести більшу конкретність навчальних програм, звільнення учнів від гендерних стереотипів, а також більшу щедрість дітей до однолітків та меншу схильність до формування груп, які виключають інших. Ну, тут питання, знову ж таки, дискусійне. Це моя особиста думка як громадянина України, що розмови про окреме чи спільне навчання дітей та хлопців, дискусії навколо того, де отримуватимуть сексуальну освіту та взагалі надихатися представники тієї чи іншої статі, це і є гендерна проблематика. Чим менше про це говориш, тим менше гендерних проблем. Це моя особиста думка. І ось про переваги та недоліки роздільного навчання просто зараз маємо змогу поговорити з Анною Сіпієвою, заступником директора з навчально-виховної роботи початкової школи ОР «Саміах». Пані Анно, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Тож ви, як ніхто інший, знаєтеся на тому, як це працює, власне. Розкажіть, будь ласка, про ту школу, в якій ви працюєте, коли починають розділяти дівчаток та хлопців, чи це з першого класу, чи все ж таки ні? Я працюю в єврейській школі ОР «Саміах» замістителем директора третій рік. І це дуже цікавий опит для мене, тому що у мене є опит роботи в інших школах Одеси. И в частных, и в государственных. И по поводу того, должны ли учиться отдельно мальчики и девочки, у меня, конечно же, сложилось свое впечатление. Должна сказать пару слов, что в любом случае наша школа – это школа, которая подчиняется всем нормативным документам законодательства Украины по поводу образования. Мы выполняем державный стандарт. Но так как у нас школа все-таки для детей, которые из еврейских семей, есть свои особенности. В начальной школе дети учатся, у нас и светские классы, где мальчики и девочки учатся вместе. То есть ничем не отличается от других школ, которые есть. Это первые три года, так? Четыре. Четыре. Початковая школа, так. В этих школах это четыре года. Это по всей Украине. Чотири роки, так. Я за старою системою ще живу, коли перший, другий, третій, це був початково, потім до 9-10-го. Ні, зараз інша система. У нас чотири роки початкової школи. Перший, другий клас – це адаптивно-ігровий період. Третій, четвертий – це основний період навчання. А вже з п'ятого класу у нас вже роздільне навчання хлопчиків та дівчат. Ось цей момент цікавий. Так, а чому розділяється в п'ятому? В чому логіка? Це стосується, по-перше, того, що освіта, єврейська освіта, це освіта, яка базується на правилах життя єврейського народу. І там є такі досить цікаві моменти, які говорять про те, що хлопці та дівчата повинні здобувати освіту, саме навчатися. Тому що навчання та преподавання, викладання – це різні речі. Так? І не завжди якість викладання нам дозволяє досягнути якості навчання. А коли хлопці та дівчата вчаться окремо, то це дозволяє більш ґрунтовно і більш
стосовно вчити той матеріал, який викладається. Однак прибічники традиційної звичайної системи, так, коли хлопці та дівчата вчаться разом, кажуть, що начебто, коли ми розділяємо дітей, ми залишаємо їх без можливості соціалізуватися. Що б ви б хотіли відповісти? В 11-12-річному віці хлопці та дівчата вже вчаться спілкуватися між собою, ну так би мовити, з далекоглядністю на те, що потім, можливо, вони за там 10 років почнуть створювати сім'ї, і їм буде простіше це зробити, якщо вони будуть вже підготовлені до цього. Ніхто ж не говорить, що коли хлопці та дівчата навчаються окремо, вони не спілкуються. Після школи є багато всього цікавого, і взагалі життя єврейської спільноти, воно базується на тому, що досить багато часу хлопці та дівчата проводять поза шкільними час позашкільний. І вони, і соціалізація взагалі йде не тільки в школі, ж правда? Все ж таки півдня ти там знаходишся, як то кажуть, та атмосфера впливає. І ще один момент. Потім після школи, коли діти вже отримують атестати, йдуть навчатися у вищі навчальні заклади, то там вони потрапляють у класи так з дівчатами і з хлопцями. А начебто вони ж не підготовлені до цього. Чи ні? Чи я помиляюся? Я вважаю, що не потрібно перекладати соціалізацію дітей взагалі тільки на школу. Тому що школа – це певна така ланка, да, яка займається своїми якимись функціями. Так. Але сказати, що тільки в школі учні повинні соціалізуватись, це ж не так. Не так, але все ж таки так вагоме місце. Ну, не будемо так сперечатись, так? У кожного своя думка, можливо, з цього приводу, так само, як бачимо і серед одеситів. Ось давайте, уявімо, що ця система дозволена і в Україні на рівні Міністерства освіти для решти шкіл загальноосвітніх. Там, умовно, навіть квоти можуть з'явитися. Третина шкіл таких, дві третини таких. А українські школи, вони не ґрунтуються на певних особливостях там єврейської виховання дитини. Це абсолютно світські мультикультурні заклади, де навчаються як представники ісламу, так православні, так і протестанти, будь-хто. Чи вважаєте ви за доцільне впровадження такої системи централізованої від міністерства в рамках усієї України? Як представник адміністративного, так скажемо, апарату, да, який є в школі, нічого не змінилося у нас, хоча ми впроваджуємо там концепції нові, да, нова українська школа. Але я вважаю, що все те, що добре вічне нам хочуть зробити зверху, воно не завжди має сенс. Тобто ви так дипломатично натякаєте нам на те, що в рамках усієї України ви б не надто підтримали цю ініціативу як досвідчений освітянин, так? Ну, давайте тепер послухаємо ще одну думку про те, як розділення навчання впливає на якість освіти, та чи дійсно завдяки розподілу учнів на окремо дівчат, окремо хлопців можна досягти підвищення рівня знань. Запитаємо в експерта з освіти аналітичного центру «Український інститут майбутнього» Миколи Скиби. Пане Миколо, доброго дня, вітаємо вас в Одесі. Добрий день. Так, є такі думки, що начебто, якщо дівчата і хлопці будуть навчатися роздільно одне від одного, то вони будуть більше уваги приділяти саме навчанню, і відтак і результати, і успіхи їхні будуть кращими. Ви якої думки дотримуєтеся? Я, по-перше, не бачив досліджень, які б підтверджували, так науково підтверджували таку тезу. Сказати, що там хлопці відволікаються лише, мовляв, на дівчат, чи так само дівчата на хлопців, це ну, величезне спрощення. Ну, із досвіду, наприклад, розмов з керівниками чи педагогами, наприклад, так званих кадетських шкіл, тобто там, де, ну, наприклад, є спеціалізовані ліцеї, які, ну, переважно, наприклад, там хлопчачі.
так, то там навпаки вводять змішане навчання, тобто відкривають їх для дітей, для дівчат, тому що кажуть, що хлопці дичавіють, коли то вони навчають. Навпаки, коли іноді присутність дівчат їх спонукає навчатись краще. Це мотивація. Я по своєму досвідові скажу, що коли були моменти, коли тобі починала подобатись однокласниця в класі, то ти хотів, прагнув навчатися краще. Ти хотів продемонструвати, що це не ти не лише красивий, так як тобі здавалося тоді, а й найкращий ученик, найкращий взагалі, найрозумніший. Це не позбавить ця система, якщо вона буде впроваджена, ось такої мотивації серед учнів, бодай такої початкової мотивації, яка допоможе їм в житті. Цілком може завадити, тому що це знову ж таки це цілком природній потяг людини сподобатись свого представниці іншої статі, і справді це може допомогти навчатись краще або, наприклад, там розвивати інші важливі навички. Нагадаємо, що школа має розвивати не лише знання, а саме розвивати навички, зокрема навички комунікації, і коли вони відбуваються в такому воднорідному середовищі, то і діапазон цих навичок він збіднюється. Тому зрозуміло, що тут різноманіття, воно тільки буде корисним. А якщо впровадження ось таких шкіл в Україні почнуть обговорювати все більше і більше, то і все ж таки впровадять, то як ви думаєте, як українське суспільство поставиться до такої ініціативи? Частина суспільства поставиться негативно, особливо та частина суспільства, яка є молодшою, відкритішою, креативний клас, так можемо його назвати, там люди, які мислять сучасно. Лише невеличка частина, за моїм спостереженням, може це привітати. Це або якісь така традиціоналістська, і то орієнтовано далеко не всіх розповідань. Так, якісь вади зі зв'язком. Ми зрозуміли. Пане Миколе, якщо можна, так шкутельгає дещо зв'язок. Останнє питання до вас. Пане Миколе, так, останнє питання до вас, вибачте, просто зв'язок втручається. Скажіть, будь ласка, все ж таки ви погоджуєтесь, що певна кількість людей, можливо, і підтримає таку ініціативу, якщо буде впроваджена. Чи має бути квотування? Приблизно, приміром, 1% українських шкіл чи 10% українських шкіл будуть зобов'язані вчитися такою системою? Я, по-перше, взагалі проти такого зобов'язання, щоб таке воно було. Це можуть бути якісь школи приватні, створені, наприклад, цими громадами. Хай створюють і самі фінансують. Це має бути ініціатива зсередини. Так, яка за кошти платників податків, вона має бути на цивілізованих умовах побудована, і неприродних, не ретроградних речей не має бути. Бачите, така позиція теж існує від вас, пане Миколо. Дякуємо вам, що ви поділилися цією позицією з глядачами Одеси Лайф. Микола Скиба, експерт освіти аналітичного центру «Український інститут майбутнього», щойно був з нами. Пані Анно, ви 3 роки працюєте в школі з роздільним навчанням, а до цього працювали у звичайній школі. І можете порівняти так одне з іншим щодо рівня знань. Чи дійсно, чи бачили ви таке, що дійсно в роздільній школі діти не відволікаються одне на одного і більше приділяють уваги урокам? Я повторюю ще раз, я працюю з дітьми 1-4 класу, які навчаються разом. Тому порівнювати, що було б, якщо б таки малі діти навчалися окремо, я не можу. Як ви прокоментуєте ту думку серед суспільства, серед одеситів насамперед, що ось єврейський дитячий садочок, єврейська школа, як серед людей вони так і називаються, більш так прискіпливо ставляться до системи освіти, там більш серйозний підхід, там кращі умови.
Там все як для себе. От кажуть, коли продають машину, так робив для себе, але не на продаж. От так приблизно відбувається в єврейських школах. Чи можете ви це підтвердити? Є дуже хороша фраза. В середині єврейського міра завжди знаходиться ребенок. Угу. Я могу сказать, что это, наверное, не только в еврейском мире, можно сказать. Да? В середине любой семьи находится всегда ребенок. И в середине любого образовательного процесса, который построен на современных условиях, компетентностях, да? В центре всегда стоит ребенок. Но по своему опыту я хочу сказать, что действительно, те, кто одесситы, да, они прекрасно понимают, что еврейская мама – это особенная мама. Еврейская бабушка – это очень особенная бабушка. И если сравнивать с другими школами, то понятно, что когда ребенок идет в первый класс, очень переживают, к какому учителю. Да? Потому что, в принципе, существует такое мнение, что ребенка отдают в первый класс не в школу, а учителю. Угу. Да? И очень важно, какой будет учитель. И, конечно же, любые родители, которые переживают, что же будет в школе, приходят, интересуются. Но так как это делается в еврейской школе... Не дарма ж кажуть, що перша вчителька – це друга мама. Так, так. Або перше кохання. Ну, як перше кохання? Порівнюють інколи. Інколи порівнюють, так, бо на все життя запам'ятовується, до чого. А от про те, як роздільне навчання може позначитися на психологічному розвитку дитини, це теж цікавий аспект. А маємо змогу запитати психолога Анастасії Вороновської. Пані Анастасія, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам. Добрий день. Здравствуйте. В принципі, касається роздільного навчання. Да, сейчас это все становится популярным и более популярным. Действительно, раньше считалось, что люди... Алло. Так. Пані Анастасія, давайте з вашого дозволу. З вашого дозволу чуєте нас, пані Анастасія? Давайте з вашого дозволу ми зателефонуємо вам за хвилинку без відеозв'язку, бо знаємо, коли інколи виникають складнощі з відеозв'язком і погано чути, це через те, що є картинка. Ми вас побачили, дякуємо вам, це означає, що ви готові коментувати. Давайте зробимо це за хвилинку, так? Так, до речі, тільки що подумала про те, що, в принципі, за цей рік діти всі вчилися роздільно, тому що всі були вдома на карантині і перед своїм комп'ютером. Тобто всі дещо відчули так, що таке роздільне навчання. Так. Чи він став на користь? Прийшов, як ви вважаєте особисто? Чи може дистанційне навчання бути настільки ж корисним і результативним, як і навчання тет-а-тет, учитель, учні, однокласники? Якщо порівнювати навчання в початковій школі та в середній, старшій школі, так, я можу сказати, що дистанційне навчання – це не те ж саме, що навчання очне, так скажемо. Так? Тому що маленькі діти, вони завжди хочуть чого? Вони хочуть притулитися, подивитися в очі, так? Вони хочуть торкнутися тебе, обійми. Це дуже-дуже важливо. А коли ми дивимося так, емоції були переважно дуже великі, але я вважаю, що так, цей формат повинен бути. Тому що ми живемо в такому суспільстві, ми саме бачимо, що зараз у нас на даний момент є. Але для маленьких дітей повинні бути всі види навчання. Тим паче, ви ж розумієте, коли спілкуюсь з дітьми там 6-7 років, їм для них комп'ютер-гаджет – це насамперед розвага. Це мультфільм, це улюблений блогер, це якесь яскраве шоу, улюблений кіногерой мультиплікаційний. І аж ніяк не вчитель, якого так, вони навіть так особисто не бачать. Але концепція нової української школи якраз і вчить дітей приймати гаджети не тільки як розвагу, а як і засіб для навчання. Це надзвичайно важливо. І важливо і те, що долучається знову до нашої розмови Анастасія Вороновська, психолог, вже телефоном. І сподіваємось, цього разу зв'язок не завадить нам поспілкуватися. Пані Анастасія. Так.
Да, здравствуйте, я снова на связи. Что касательно дистанционного обучения, действительно, этот вопрос стоял уже очень давно. Первые какие-то такие поползновения в эту сторону, это были презентации, видеопрезентации. Также в Японии это очень популярно тоже стало уже давно, что учителя видят по видеосвязи, и ученики предоставлены, это даже не дистанционно, но как бы в классе стоял экран, и ученики видели своего учителя по видеосвязи. Угу. Тем самым образом это больше дает им дисциплины, то есть они сами управляют своей дисциплиной и становятся более осознанными людьми. До речі, кажуть, що це був величезний стрес для дітей. Однак можна сказати, що стрес для вчителів був навіть більше, ніж для дітей. Да, в принципе, перестраиваются, мы все люди, перестраиваются не только учителя, перестраиваются и дети, и организация школы. Но в то же время люди очень быстро привыкают абсолютно ко всему. Это действительно, во-первых, экономит время, поскольку не нужно добираться через все дороги, пробки, в любую погоду. Ты просто знаешь, что ты встаешь, там, допустим, в 6 утра и в 8 утра ты уже готов учиться, и тебе просто нужно выполнить основную задачу. Также давайте не забывать, что самый главный навык, которому должны научиться дети в школе, это учиться. То есть задача любого психолога, преподавателя и родителя научить своего ребенка учиться в любых обстоятельствах, что бы ни случилось, поскольку мир очень сильно быстро меняется. И те, кто не успевает меняться, либо не настолько гибкие умом, телом, психикой, те, к сожалению, остаются за бортом. Это... Ось тепер цікава ваша позиція, Анастасія, щодо ймовірності роздільного навчання і запровадженого міністерством такої ініціативи, якщо вона буде запроваджена, окремо дівчат і хлопців, про це ми й говоримо зараз. Як ви ставитесь до того, що таке ймовірно і таке впроваджується, до речі, вже в деяких школах в Україні? Ну, вы знаете, все циклично, уже раздельное обучение было давным-давно. Это действительно считается, что дети более нацелены на учебу, а не на взаимоотношения. Но в то же время социализация очень важна для детей. Поэтому, если говорить о моей четкой позиции, все-таки опыт общения девочек с мальчиками, мальчиков с девочкой очень важен, поскольку подростки сейчас и так становятся очень замкнутыми, закомплексованными. Психологи, родители становятся более осознанными и более, ну, уже легче справляются с какими-то комплексами и какими-то проблемами детскими, подростковыми. Но тем не менее, личный опыт общения тоже очень важен. Мы видим все, что это становится очень популярно, но в то же время опыт и практика общения, навыки общения межличностного очень важны для детей. Ну так, а ось за цей карантинний рік діти всі навчалися роздільно, одне від одного. Чи побачили ви результати, ось, ну, ця замкнутість підлітків не збільшилася через те, що вони сиділи вдома і не мали того спілкування звичного в школі? Во-первых, да, появилось больше апатии у детей, поскольку они все делают в домашних условиях. Они живут, находятся, отдыхают и работают в домашних условиях. Отсутствует смена обстановки. Плюс, естественно, это то же самое привычки кушать, например, при просмотре или принимать пищу при просмотре фильма или работать, когда вы поглощаете пищу. Вы должны быть сфокусированы на одном деле. Так же самое и дети. Они должны учиться работать желательно в разных местах. Это уже больше прерогатива взрослого человека, когда он может разделять в собственной квартире рабочую зону, зону отдыха и так далее. Для детей это немного сложно. Разделять дома и работу, и развлечения, и отдых, и обязанности. Поэтому дети становятся менее дисциплинированы, и в них появляется немного больше апатии. Дякуємо, Анастасія. Анастасія, спасибі вам за те, що ви прокоментували свою позицію з кількох аспектів, і з приводу дистанційного навчання, і з приводу теорії, чи бачимо інколи навіть практики роздільного навчання дівчат і хлопців. Анастасія Вороновська, психолог, була щойно із нами.
До речі, після цього року карантинного кажуть, що начебто ми вже ніколи не повернемося до тієї системи освіти, яка була раніше. Що начебто зараз все більше і більше формат буде пристосовуватися до онлайну. Чи ви підтримуєте таку ідею, чи ні? Щоб ми навіть і без коронавірусу вчилися ось так вдома. Нет, я такую идею не поддерживаю, потому что это может быть только как определенный аспект, да, плюс к очному обучению. Конечно же, дистанционное обучение, оно воспитывает определенные тоже компетентности у ребенка. Например, вот сейчас Анастасия, да, психолог, сказала о том, что действительно сложно детям зонировать свое пространство дома, да, что тут у них игра, одна комната, понятно, что тут нужно перейти на учебный процесс, но по моему опыту вот этих вот года, да, с марта прошлого года дистанционного обучения, это и возможность для того, чтобы воспитывать у детей определенные жизненные компетенции. Например, понятно, что первое время, когда все резко ушли на онлайн-обучение, ну, часто были случаи, когда ребенок в пижаме выходит в эфир, да, так скажем. То есть сзади мама с папой ходит. Ну, где дотыны, все нормально. И все остальное. Но, опять же, это нормально на тот момент, когда это первый раз, это второй раз. И задача учителя была в том, чтобы выработать определенные правила с каждым из детей, которые находятся онлайн, рассказать им, да, что мы выходим на урок онлайн, да, не за 3 минуты мы встали и бежим, включаем компьютер, да, что нужно заранее проснуться, организовать свой режим дня. Это новый режим дня, непривычный. Действительно, нужно это было постепенно делать. И таким образом у детей возникают новые, доселе, так скажем, не сформированные навыки, которые в дальнейшем им помогут. Кажуть деякі медики, що можливе повторення ситуації чергового локдауну вже восени, чи готові морально знову теоретично бодай вдатися до таких дій і, власне, знову ж таки тимчасово перейти на дистанційний формат навчання. Ну, я думаю, что думать о том, что все возвратится так, как оно было, уже даже и не стоит, потому что раз это уже вошло в нашу преподавательскую, учительскую жизнь и в жизнь наших учеников, то нужно это будет использовать в любом случае. Будет повторение локдауна, не будет. То есть это нужно использовать. Это классная вещь. Вчителі вже пристосувалися, бо знаємо, що діти, в принципі, вони звикають швидше, а ось дорослим людям адаптуватися дещо важче. Да, конечно же, были сложности, потому что учителя и по возрасту разные, и по своим компетентностным умениям, связанным с владением новыми технологиями. Но, тем не менее, если человек заинтересован, если он действительно профессионал, если он любит и хочет работать с детьми и действительно делать это качественно, то надо учиться. Ну, як то кажуть, виклики будь-які, вони гартують людину. І ось навіть такі, які ми вимушено пережили, і сподіваємось, боль більше не будемо переживати. Але дуже вам дякуємо, пані Анно, що ви завітали до нас і поділилися своїм фаховим досвідом щодо і не лише навчання під час дистанційного формату локдауну, а й про те, що ви бачите не і стикаєтесь щодня із тим, що і дівчатка, і хлопці навчаються в єврейській школі окремо, а й таке на нагадаємо, ймовірно, запроваджено буде на рівні навіть міністерства. А про теоретичну можливість такого ми щойно говорили з Анною Сіпієвою, заступницею директора навчально-виховної роботи початкової школи Ор Самеах.